на 34-му телеканалі у студії Євген Коптів. Події суботи і тижня в деталях від наших журналістів. Вночі дешевше. Як працює і скільки коштує розумний енерголічильник? Мільйони закатованих. Напередодні Дня пам'яті жертв Голокосту деталі згадали трагічні сторінки єврейського народу. Повернули перехожі. Зі ставка у Дніпровському парку Глоби ледь не втекла лебедиця. Ну і тепер про все докладно. Дві гранати, автомат Калашникова, стартовий пістолет та сотні набоїв. Такий арсенал 37-річний житель Кривого Рогу зберігав вдома. Окрім зброї, правоохоронці вилучили 25 пакетиків з марихуаною та психотропні пігулки. За оперативною інформацією, чоловік займався збутом наркотиків, нині він під вартою. Після 23-ї дешевше. Щоби платити за електрику менше, варто такі енерговитратні прилади, як пральна чи посудомийна машина, обігрівачі, вмикати вночі. Але якщо у вас двотарифний, так званий розумний лічильник, майже 90 тисяч таких у Києві, на Донеччині та Дніпропетровщині торік встановила компанія ДТЕК. Як це працює і скільки коштує встановити інноваційний лічильник, зараз розкажемо. Дивіться. Завдяки нічному тарифу в місяць ми економимо десь 5-10%. Уже рік киянка Лілія Ржеуцька користується двотарифним лічильником. Після 11-ї вечора і до 7-ї ранку за електрику платить удвічі менше. Ми хотіли самі встановити цей лічильник, дивилися, скільки він може обійтись нашій сім'ї, але зрештою були здивовані, що нам поставили його безкоштовно. Сказали, користуйтеся. Компанія ДТЕК-мережі встановлює так звані розумні лічильники в рамках інвестиційної програми. Діяльність регіональних енергокомпаній повністю регулює держава. І це справді безоплатно для споживачів. За зміну, дільниця столичного майстра Ігоря Омельченка монтує 100 лічильників. За місяць – 3 тисячі. Розумний прилад дистанційно передає дані, тож контролерам більше не треба ходити по під'їздах, а мешканцям будинку передавати показники. Новий лічильник показує час, дату, потім загальний показник, за яким розраховуються споживачі, які не захотіли перейти на зонний облік. Далі нічний показник, далі денний. ДТЕК-мережі встановили вже 420 тисяч розумних лічильників. Зокрема, 15% своїх споживачів у Дніпропетровській області і 10% у Києві. Це найвищі показники в країні. Наразі компанія розробляє стратегію розвитку до 2030 року. Нові лічильники та інноваційні сервіси – серед її пріоритетів. Є три ключові составляючі цієї стратегії. Перше – це обновлення існуючих сітей. Друге – це максимальная автоматизация и диджитализация этих сетей. И третий фокус – это сервис и улучшение качественного сервиса для клиентов. Потому что это вопрос улучшения и упрощения подключений, ускорения этого процесса, более клиентоориентированно. Это вопрос максимального удобства сайта, колл-центра. Компанія ДТЕК планує розширятися. Офіційно заявила про наміри придбати два обленерго – київське та одеське, діяльність яких також повністю регулюється державою. Наразі компанія очікує на отримання всіх необхідних дозволів для завершення угоди, зокрема антимонопольного комітету. Щойно це станеться, в стратегію розвитку мереж внесуть і ці компанії. Щоб чим швидше запустити масштабну модернізацію та поліпшити якість енергопостачання і в цих регіонах. Анна Швець, Юрій Кирча, Олександр Колодяжний. Деталі. Сльозогінний газ у школах Дніпропетровщини. Цього тижня відразу у 4 навчальних закладах підлітки використовували перцеві балончики. 3 випадки у Дніпрі, ще один у Павлоградському районі. До лікарень потрапило 4 дитини. Скаржилися на нудоту та запаморочення. У поліції кажуть, небезпечні іграшки дітям давали самі батьки. Якщо ви таки надаєте такий засіб захисту, так, як батьки пояснювали, від собак, то потрібно пояснити дитині, як ним необхідно користуватись, і які наслідки можуть бути в результаті розпилення такого засобу сльозогінної дії. Розстріляні, отруєні газом або спалені в печах крематорію. 6 мільйонів євреїв було вбито за часи Другої світової війни. Напередодні Дня пам'яті жертв Голокосту Олена Кузьменко згадала історію геноциду та побувала в місцях масових розстрілів євреїв у Дніпрі. Голокост, по суті, став одним із найбільших геноцидів в історії людства. Масові
масові розправи над євреями в Україні розпочалися наприкінці серпня 1941 року. У Кам'янці-Подільському за три дні вбили 23 тисячі осіб. У Бабиному Яру за два дні розстріляли 34 тисячі. Пік етнічних зачисток у Дніпрі припадає на жовтень того ж року. Ця лялька належала єврейській дівчинці, звали її Ада. І в часі, коли її разом з батьками від центру міста, від середмістя вели вгору вулицю Карла Ліпнехта, то вона побачила у натовпі свою знайому подружку, і вона передала цю ляльку. І так лялька залишилася, а Ада разом з тисячма іншими дніпровськими євреями загинула. Від центрального універмагу вгору по вулиці Михайла Грушевського євреїв повели до Довгої Балки. То був шлях на смерть. Лише за два дні, 13 і 14 жовтня, тут, на території парку ДНУ, розстріляли 11 тисяч дніпропетровських євреїв. Цей день став насправді певним шоком для населення міста, тому що очевидно, що ніхто не мав досвіду і не знав, що може статися з євреями, що буде це масове вбивство. А це перехрестя вулиць Енергетичної та Академіка Янгеля. Радянські війська викопали тут протитанковий рів, який мав служити фортифікаційною спорудою, а став могилою для тисяч євреїв. З листопада 41-го по березень 42-го тут вбили близько 6 тисяч осіб. Ці речі знайдені якраз на теренах того протитанкового рову, колишнє селище Верхнє, нині перехрестя вулиці Енергетичної Янгеля. Це речі з місця масового розстрілу. За цими речами історики встановили, що переважна більшість втрачених – це жінки та літні люди. Не щадили німці і дітей. До початку 1943 року були вбиті 1,5 мільйона українських євреїв. Людей саджали в так звані душогубки, газвагени, і їх просто возили по місту, або машина стояла на місці, і гази від вихлопної труби подавалися в кабіну, закриту кузов, і люди помирали страшною смертю. Нацисти намагалися перетворити цей процес на технологічно швидкий, і водночас вони прагнули знеособлення, прибрати виконавця від жертви. Найвідомішим табором смерті вважається Аушвіц-Біркенау поблизу Освенцима, що на Польщі. 27 січня 1945 року радянські війська звільнили всіх тамтешніх в'язнів. Тепер цього дня у всьому світі шанують пам'ять жертв Голокосту. Історію, яку неможливо забути, майже щодня розповідають у музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. Представлені експонати не залишають байдужим. Це все виглядає дуже жутко і волнуюче. Це прекрасно, що как бы молодому поколінню показують такі речі. Ми це обязаны пам'ятати. Щоб в будущем ми не совершали подобних ошибок, щоб в будущем у нас було більш толерантне общество, щоб ми були більш дружественними. За часи Другої світової війни було вбито 6 мільйонів євреїв. З них кожен четвертий – мешканець України. Олена Кузьменко, Антон Філіп, Олександр Моренко. Деталі. Далі поговоримо про стан доріг в області та масштабне дитяче талант-шоу. Залишайтеся із деталями. Понад три десятки автомобілів витягли зі снігу рятувальники за останню добу. Серед них дві карети швидкої, 24 вантажівки та 4 легковики. У Покровському районі на дорозі застряг шкільний автобус. Із ями його звільнили за допомогою буксирувального троса. На автошляхах працює більше сотні одиниць машин облавтодору. Обмежень для руху транспорту по області немає. Шоколад як ліки від кашлю. Солодкий десерт полегшує біль у горлі та полегшує відхаркування. Ефект як від аптечних сиропів. Такий висновок зробили науковці, провівши наймасштабніше європейське дослідження останніх років. Який шоколад годиться для терапії, дивіться у нашому наступному сюжеті. Кондитерка Олена Слободянюк за ніч може виготовити майже 1000 цукерок. Солодкі ліки. Так вона називає свої шоколадні ласощі. Міні-ліки із корисною дією.
Понад 3 роки шоколад'є не хворіє на застуду, відколи почала працювати з какао-бобами на власній кухні. Шоколад позитивно впливає і на наше здоров'я, можливо, навіть якимось там повітряно-крапельним шляхом, тому що ми ж постійно в атмосфері цього шоколаду. Найбільше замовлень від вокалістів. Каже, вони давно застосовують десерт для горла та голосових зв'язок. А тепер стало відомо, що він може навіть замінити сироп від кашлю. Англійські терапевти довели, шоколад на 1/3 ефективніший за аптечний кодеїн. В шоколаді є теобромін, який допомагає там при кашлях. Це дійсно так. Теобромін – це алкалоїд, який міститься в какао-бобах. І одна із його дій на організм – це розширення бронх. Принцип терапії простий. Треба повільно розсмоктувати невеликий шмат темного шоколаду. Він липкий і утворює на нервових закінченнях горла плівку. Таким чином пригнічує кашель. Однак чарівний ефект дає тільки справжній шоколад. Щоб вибрати якісний, дієтологи радять роздивитися обгортку. 78-85% какао-бобів – це той мінімум, який ми можемо собі дозволити в шоколаді. І ми купуємо це як просто як ліки. Тому що коли ми беремо таку плитку шоколаду дорогого… Відрізнити шоколадку від солодкої плитки можна і за зовнішнім виглядом. Вона має глянцеву, ніби відполіровану поверхню і дзвінко ламається. Він хрустить. Перш за все, він має бути хрусткий. Статус медикаменту цьому десерту досі не дали. Втім, як ліки його приймали ще кілька століть тому. Так, в Київській бібліотеці імені Вернадського зберігаються найдавніші медичні рецепти 18 століття. В них можна відшукати і традиційну для того часу панацею від застуди та кашлю, а саме гіркий шоколадний напій. Христина Темченко, Наталя Набокова, Олександр Довиденко, В'ячеслав Філюшкін. Деталі. Перната втікачка цього тижня у парку Глоби накивала п'ятами лебедиця. Вона встигла пробігти з 500 метрів, поки її не впіймали перехожі. Волонтери кажуть, статися таке могло через погані умови. Мовляв, вода у парковому ставку брудна, а птицю не годують. Деталі у Тетяни Полякової. От так ми і кормимо птицю. Ежедневно птиця вже привикла. У неї тут любиме лакомство кукуруза, да? Вот, которая она ждет. А ще водорості, варені яйця та несолоний сир – таке меню для лебедиці з парку Глоби. Рік тому зоозахисниця Вікторія проходила повз і побачила голодну птаху. Жінка впевнена, самку лебедя тримають тут в неналежних умовах. Вода, яка зараз знаходиться в пруду, залишає бажати кращого. Її потрібно чистити пруд. Вона загрізняється як при допомозі людей, так і при допомозі погодних умов. Статті затрат, як кормлення птиць, у парку немає в бюджеті парку. Тобто, і зі слів руководства, тут птиці питаються тільки за рахунок підприємців, які привозять іноді корм. А ще, каже Вікторія, днями лебедиця намагалась втекти з озера. Пташка добігла до вулиці Фабра, де її побачили перехожі та повернули до парку Глоби. Йому хтось біжав? Ми спробували зв'язатись з директором парку, аби дізнатись, як тут піклуються про птахів. Проте на робочому місці чиновницю не застали. Ми відправили письмовий запит до міської ради. Тим часом волонтери хочуть відвести лебедя до Межигір'я. Там нині діє центр реабілітації пернатих. Та спершу треба домовитись з директором парку. Когда произойдет реконструкция парка, согласно данного договора, мы готовы вернуть птицу. Орнітологи ж запевняють, цьому лебедю у Дніпрі живеться не так вже й погано. Там є вільна вода від льоду. Тому я думаю, що умови утримання там більш-менш нормальні для птаха. Коли дуже-дуже холодно, то його забирають у тепле приміщення. Волонтери та орнітологи впевнені, що якби замість сміття в цій водоймі плавав ще один лебідь, наречений для цієї красуні, то її життя в цій водоймі було б набагато ліпшим. Тетяна Полякова, Богдан Пападін, Олександр Довгань. Деталі.
За декілька метрів від неї вибухали снаряди. 11-річна Ніколь живе з родиною в прифронтовій Авдіївці. Жахіття, які вона пережила, лишили по собі психологічну травму війни. Як удалося повернути дівчинку в мирне дитинство, дивіться далі. Повністю лінія соприкосновення. Водіна, опитна, шахта Бутовка. Звідси, з власного балкона, вони бачать місця найзапекліших боїв на Донбасі. Навколо сотні вирв і десятки розбитих будинків. Жили як рулетка. Сидиш і не знаєш, прилетить, не прилетить. Євдокимовим довелося просидіти кілька місяців без води, тепла, електрики. Тоді Ніколь думала, що загинуть її улюблені домашні квіти. Вони могли замерзнути і більше не цвісти. Зараз дівчинка мешкає з батьками та бабусею. Ользі Іванівні довелося сюди переїхати влітку 2014-го, коли снаряди зруйнували її квартиру. 27 июля гради влетіли в наш під'їзд, перший день війни, і розрушили наш під'їзд повністю. Особливо важко дітям, які стали свідками загибелі близьких. Мальчик, на глазах у якого бабушку вбила снарядом. Він просто так йшов, просто йде і починає ридати, просто істерику б'ється і все. Ніколь мріяла хоч ненадовго виїхати з Авдіївки та забути про війну. Боялась, коли ми от смотрели в окно, там видно було такі снаряди, які літали. Батьки зрозуміли, без допомоги не обійтися. Дочка побувала на оздоровчому відпочинку у Святогірську за програмою «Мирне літо дітям Донбасу» від фонду Ріната Ахметова. Я би хотіла йому сказати велике спасибо, тому що він нам устроїв отличний відпочинок, він нам подарив 3 тижні мирного літа. За 4 роки близько 4000 хлопчиків і дівчаток із прифронтових районів Донбасу отримали путівки у мирне літо. Вона зовсім другим чоловіком приїхала. Вона така добра, стала улыбатися. Програма дуже хороша для дітей. І психологи поработали з ними, і багато розвлечень. Після такого відпочинку з'явилося багато сил, зокрема і для нових перемог. Це медалі всі по танцям. Ці медалі і кубки вона завоювала у Болгарії, Львові та кількох містах Донецької області. Я дуже горжусь своєю внучкою. Ніколь тішить, що про таких дітей, як вона, не забувають. Відчуває підтримку постійно. Від фонду Ахметова отримала подарунки до свят. Ренату Леонідовичу, звісно, спасибо за всі ці його поступки. Це все дуже добре, як би благородно з його сторони, що він не забув як свій рідний Донбас. Тільки цього року в рамках проекту «Рінат Ахметов дітям» привітали близько 100 тисяч хлопчиків і дівчаток. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі. З ефір повертається. На Дніпропетровщині стартує 2-й сезон дитячого талант-шоу. Цього року кастинги пройдуть у 14 містах області. Оцінюватимуть учасників професійне журі. Вони приглянуть за 1000 номерів і найкращих нагородять. Про «Зефір 2019» у деталях розкаже Оксана Марченко. Ось так це було торік. За 3 місяці дитячий фестиваль талантів «Зефір» об'їздив 10 міст області. Чого за цей час судді тільки не бачили. П'ять номінацій, 20 тисяч учасників. Це 1-й сезон «Зефіру». Наймасовішим жанром за правом називають хореографію. Погляньте, тільки у номері ансамблю «Юність» із Павлограда на сцену вийшла добра сотня танцюристів. Дивували і вокалісти, співали і гурти, і солісти, і дуети, і тріо. Одним словом, талантів хоч відбирай. А ще діти вражали викрутасами на музичних інструментах. Thank you.
театральною грою. Та драйвовими виступами в номінації «Оригінальний жанр». Цьогоріч так само 5 номінацій. Усіх учасників поділять за віком – від 5 до 10 років та від 11 до 16. Нині триває реєстрація на участь у фестивалі талантів. Заявки можна буде подавати або в електронному виді. Заявка є розміщена на Дніпропетровському обласному сайті адміністрації, або можна заявку подати до департаменту освіти, і також вона буде передана до організаторів. Перший відбірковий тур почнеться 5 лютого. Шукати таланти судді поїдуть у 14 міст. Цього року вперше прослуховування відбудеться в Слобожанському, Криничках, Межовій та Софіївці. Переможці цього етапу відправляться до півфіналу, а звідти – відразу на гала-концерт. Його проведуть наприкінці весни. Оксана Марченко, Олександр Моренко. Деталі. На цьому у нас все. Останні новини вже є на нашому сайті. Гарних вам вихідних.